сказала Юлія Тимошенко, все пропало. Такий був гарний причал, пром міжнародного пункту пропуску Ямпіль-Косеуц. Вчора ще був він частину над водою, а зараз вже у підводному царстві. Лиш зверхи вон поручні стирчать. Ой, Боже мій. У мене слів нема, якщо у вас є, то коментуйте. Я вже втомився тут коментувати, розказувати і пояснювати. Я просто вже втомився. Це ж таку цінність знищили. Тисячі і тисячі людей тут користувалися і користувалися. І державам ця переправа потрібна. Ну от. І з молдовської сторони, і з нашої пункти пропуску є готові. Там обслуга стоїть, кожен день там знаходиться. Міжнародний пункт пропуску, що ви? Це ж статус який? І ось в якому стані. Скільки тут було губернаторів, міністрів. От, скільки всі тут фотографувалися на цьому паромі діючому. Дипломатів. І де вони зараз? Де зараз? Я МНС дзвонив, кажу, так, прийдіть, виходь, запишіть, документуйте. Ні, каже, не треба, це не наша справа. Хай собі топиться. Ну, от він вже тут стопився. Зараз піде велика повінь весняна і знесе ці всі рештки, бо ж бачите, вон серед Дністра під верхом на тих вон корягах зачепився трос. На нього сотні тисяч тонн. Це ж ріка, це ж гірська ріка. Напруги води буде, і він цей трос обірве. Ані потягне за собою оті рештки того парома. І все. Все зачистить. Я не розумію цього.